Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні відбулись ще кілька етапів нашого дипломатичного марафону. Говорив з пані Чапутовою, президенткою Словаччини, детально про нашу оборонну співпрацю і про дипломатичні заходи, які заплановані у нас з європейцями на найближчий час. Дякую Словаччині за підтримку інтересів України і всієї Європи. Провів переговори із прем'єр-міністром Албанії Рамою. Як завжди, почув розуміння наших потреб, розуміння української позиції. Загалом, завдяки переговорам цього тижня, нам вдалося суттєво посилити рішучість партнерів збільшувати постачання зброї для України. І максимально працюємо для того, щоб це було відображено у рішеннях чергової зустрічі в форматі «Рамштайн» – зустрічі міністрів оборони, яка відбудеться в другій половині січня. Готуємось також і до участі України в заходах Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Цьогоріч традиційна економічна тематика форуму, очевидно, буде поступатися безпековим питанням. І для нас важливо, щоб на кожне питання світу щодо безпеки була ефективна і чітка українська відповідь. Так і буде. Взяв участь у спеціальному урочистому засіданні Литовського Сейму. Литва відзначила День захисників свободи, річницю січневих подій 1991 року, коли люди захистили незалежність своєї держави від намагань тодішньої Москви зберегти контроль над Литвою. І це сьогодні було дуже символічне засідання, дуже емоційне. Я подякував нашим литовським братам за всі їхні дії на підтримку України і нашої боротьби за свободу та за всі їхні слова про героїзм наших людей, які звучали і звучатимуть у Литві. Сьогодні дуже явно відчувалося одне з найбільших наших досягнень за час, що минув після 24 лютого, а саме контекст європейської свободи, контекст цілісності європейського об'єднання просто неможливо тепер уявити без України. Повноцінність Європи – це, зокрема, і повноцінність інтеграції з Україною. Зробимо все, що втілити це в конкретних рішеннях європейської спільноти. Звичайно, сьогодні, як і кожного дня, постійно на зв'язку з нашими командувачами, з керівниками розвідки, спеціальних служб. Важка битва за Донеччину триває. Битва за Бахмут і Соледар, за Креміну, за інші міста і села сходу нашої держави триває. Хоч ворог і зосередив найбільші свої сили саме на цьому напрямку, наші воїни, Збройні Сили України, усі сили оборони і безпеки захищають державу. Я дякую кожному солдату, сержанту, офіцеру бригад та інших армійських підрозділів, які хоробро і стійко виконують поставлені завдання. Я дякую бійцям підрозділу «Кракен» за рішучі дії по знищенню ворога в районі Соледару. Я дякую воїнам Інтернаціонального легіону «Гурмо» і підрозділу «Шаман», які мужньо обороняють Бахмут. 324 дні повномасштабної війни, а як все змінилося для Росії. Вони там вже гризуться між собою за те, кому приписати якесь там тактичне просування. Це чіткий сигнал невдачі для ворога. І це ще один стимул нам усім, щоб більше тиснути на окупанта і щоб завдати ворогу більше втрат. Я дякую усім, хто це забезпечує, як на передовій, так і на всіх інших наших фронтах. Саме тому сьогодні я хочу відзначити також працівників Служби зовнішньої розвідки України, тих, хто працює, зазвичай, зовсім непомітно і про кого небагато говорять. Але вони реально наближають дуже вагомі рішення партнерів для України, для наших оборонців. Дякую за це. Дякую всьому особовому складу Служби безпеки України, чиї результати в боротьбі, зокрема, проти колаборантів і диверсантів, суспільство бачить. Кожен крок держави в національному захисті ретельно готується. І це дає нам законні і справедливі результати. Дає нам реальне посилення нашої незалежності, усіх її аспектів. Я дякую за це. Дякую кожному і кожній, хто працює заради перемоги нашої держави. Слава нашим воїнам! Слава Україні!